50 гривень за довідку, 100 гривень за разовий огляд та від 200 гривень за ефективне лікування. Це початковий прайс для пацієнтів в рамках існуючої безкоштовної медицини в Україні. Але якщо ви думаєте, що платять лише пацієнти, ви помиляєтесь. Є прайс і для лікарів. Посада в поліклініці – від 1000 доларів, в міській лікарні – від 5. А щоб потрапити, наприклад, в Охматдит, треба викласти від 10 тисяч доларів. Вітаю! З вами, як завжди, секретні матеріали. Я Євген Плінський, і сьогодні ми поговоримо про те, як реформа медицини має знищити корупцію. Починаємо лікування. Головне гасло медичної реформи – гроші йдуть за пацієнтом. Це означає, що чим ефективніше працює лікар і чим більше в нього пацієнтів, тим більше держава виділяє йому грошей. Але для цього люди мають підписати з ним угоду на обслуговування. Ідея класна. І окрім особистого лікаря, дає можливість отримати безкоштовний та справді якісний медичний сервіс. Але, як виявили наші журналісти, є в цій системі і свої недоліки, які саме дивимося разом. Медична реформа обіцяє бути успішнішою за попередні, адже ще до повномасштабного початку її архітектори вже здобули якісь досягнення. Найбільше досягнення, яке є станом на сьогодні, це довіра. І кількість громадян, які зробили свій вибір, 21,5 мільйон за трошки більше, ніж 7 місяців. І це величезне досягнення, перш за все, громадян, які повірили в цю реформу, які пішли і обрали свого лікаря. Обрання свого лікаря самостійно – це одна з основних опцій нової медичної реформи. Раніше люди були позбавлені такого права, обслуговуючись за місцем проживання. Втім, гігантська позитивна статистика МОЗу на практиці нерідко дає збої. Був лікар, який мене вів років 30, якого я знав. До того не записався, бо вже всі записані 2000 чоловік, а до кого йти, хтось знає. Опитування громадян показують, що величезна кількість підписаних договорів поки що не для всіх перейшла у якість. Ви декларацію ще поки не уклали? Ні, уклав уже, з ким попало. Але на такі випадки у чиновників є відповідь. Коли розпочиналась кампанія «Лікар в кожної сім'ї», ми рекомендували, будь ласка, громадяни, обирайте лікарів уже саме тих, з якими би ви хотіли укласти декларацію, тому що просто пізніше до цих лікарів ви не зможете з ними підписати декларацію, бо це зробить там інші 2000 пацієнтів. Що стосується скептиків реформи, то переможні 21 мільйон підписаних декларацій вони взагалі не сприймають за якісь суттєві зрушення. Підписання декларації абсолютно на що не впливає, тому що 70% громадян взагалі не звертаються за первинною медичною допомогою. Чи насправді ці 21 мільйон договорів не мають фактичної користі, покаже час. А поки що єдиний зрозумілий наслідок нової реформи – якщо пацієнт не встигає відслідковувати зміни, то це проблема пацієнта. Зовсім як в відомій народній приказці – проблеми індіанців шерифа не хвилюють. З вересня цього року у кількох містах України та, зокрема, столиці відбулася так звана підготовча фаза реформування екстреної медичної допомоги. Підвищений тиск або горячка температура в дитині – це не є виклик на екстрену медичну допомогу. До 2020 року МОЗ обіцяє повністю реформувати цей напрям в медицині. З 2019 року починається реалізація п'ятирічної концепції, то які плани. По-перше, обладнати швидкі необхідною апаратурою, а по-друге, це кваліфікація самих, власне, медиків. В теорії задекларовані цілком важливі речі, позначений час приїзду карети швидкої та підкреслена важливість цієї ланки медицини. Бригада екстреної медичної допомоги – це рятувальне коло. Якщо цей випадок дійсно екстрений, то бригада приїде впродовж 10 хвилин в місті, впродовж 20 хвилин в селі. Якщо ж випадок не екстрений, то машина приїде тоді, коли звільняться інші, але не довше, ніж за годину. В теорії все виглядає чудово. А от як із практичної сторони?
Про це нам розкаже наша героїня Олена, яка на собі відчула, як швидка допомога працює по новим протоколам. От страшно, внезапно проснулася. Прокинулася, і раптово щось мене морозить. Ну, от як-то неважно чувствую. Поміряла температуру і жахнулася, бо було близько 39 градусів. 39 градусів. Я прийняла жарознижувальний порошок. От, Але через годину я дивлюся, що у мене температура доходить до 40. Температура вже доходить до 40. Олена – мешканка столиці. Сама того не бажаючи, вона прийняла участь в мозівському експерименті із реформи швидкої, коли після потужної хвороби вирішила викликати швидку. Мені сказали, що відповідь була просто приголомшлива. Мені сказали, що швидка не приїде, і максимум, чим мені може допомогти, це голосова підказка по телефону. На тому кінці дроту мене запитали, чи теплі ще у мене руки і ноги. Теплі у мене ще руки і ноги. Я сказала, що на щастя так. Мені сказали, що це дуже добре. Для того, щоб знизити температуру, порадили знайти в аптечці анальгін, димедрол і ножку. Врятувало лише те, що поруч була мати, яка побігла в аптеку по ліки, каже Олена. Бо сама вона в той момент навіть з ліжка не могла встати. Я навіть не уявляю, що було б, якби я була одна. Паралельно з температурою 40 у мене почалася лихоманка. Я лежала під трьома ковдрами і халатами, і при цьому у мене зуб на зуб не попадав. Збивши температуру, дівчина своїми силами поїхала до лікарні, де в неї діагностували запалення нирок. Реформа відчутна в повному обсязі. Тому, якщо раніше швидка приїжджала на такі виклики, то зараз вона не приїжджає. По суті, пацієнта залишили один на один з його проблемами, з його хворобами. І третій момент. Цією реформою просто витрушують гроші з пацієнтів. До речі, про гроші. Грошей стане більше. Бюджет системи охорони здоров'я на наступний рік біля 100 мільярдів, якщо точніше, це десь 95 мільярдів гривень. За цей рік для порівняння було виділено 80 мільярдів. Ну, давайте порахуємо, правда, просто прикинемо. Ну, окей, хай десь 80 з копійками мільярдів ділимо на 40 мільйонів. Це виходить десь порядка 2000 гривень на пацієнта. Це те, що Верховна Рада України виділяє на систему охорони здоров'я. Якщо перевести у валюту, то це трохи менше 80 доларів на людину. А коштів на систему охорони здоров'я не буває достатньо ніколи. Просто це так влаштовують. Але в цьому випадку питань до мозівців бути не може. Винуваті сидять в парламенті. Закон про державні фінансові гарантії. Там чітко записано, що Верховна Рада України має виділяти на систему охорони здоров'я не менше 5% ВВП. Зараз це менша цифра. І це запитання до Верховної Ради. Уряд розпочинає програму «Доступні ліки». Відтепер ліки від серцево-судинних захворювань, діабету другого типу та бронхіальної астми ви можете отримати безкоштовно або з незначною доплатою. Ще одне важливе надбання медичної реформи за цей рік – це впровадження програми «Доступні ліки». Лікар виписує йому рецепт, пацієнт з рецептом іде в аптеку і отримує ліки або безоплатно, або з невеликою доплатою. І держава відшкодовує аптеці вартість цих ліків. За цією програмою буде доступний 261 препарат від 46 виробників, серед яких 18 українських. На відшкодування вартості препаратів в бюджеті передбачено 1 мільярд гривень. І якщо для когось це буде велика цифра, то президент Всеукраїнської ради захисту прав пацієнтів перемоги тут не вбачає. 1 мільярд гривень, якщо розділити на всіх потребуючих гіпертоніків, діабетиків, астматиків і так далі, це виходить 50 гривень в місяць на одного потребуючого. 50 гривень. Моя теща, яка гіпертонік і діабетик, тратить 2000 гривень в місяць на ліки. І що 50 – це припарка, це її дуже сильно врятує. Схоже, безкоштовно лікуватись будуть не всі. Скажу відверто, вектор медичної реформи мені особисто подобається. І багатьом лікарям, навіть дуже відомим, він теж здається правильним. От якби ще трошки грошей в цю реформу, то ціни б їй не було. З вами були секретні матеріали. Медичну тему продовжимо завтра о 19:20 на 1+1.